Лемківські долі, трагізм і пам'ять поколінь. У Національному музеї відбулася презентація монографії. Автор дослідження – Ігор Любчик, кандидат історичних наук, доцент кафедри українознавства та філософії Івано-Франківського національного медичного університету. Ігор Любчик лемківською тематикою займається 15 років, оскільки це його дисертаційне дослідження. А ще він також за походженням у третьому поколінні по батькові має лемківське коріння. Написав понад 80 наукових публікацій на цю тематику українською, польською та англійською мовами, з яких дві – монографії. Місяцями працював в архівах Польщі, Словаччини, України. Мій акцент полягав у тому, щоб зробити наголос саме на архівних документах, щоб ми не користувалися, спогади – це дуже важливо, мемористика – це прекрасно, але документ – це і вперта річ. І коли вони говорять, що ми такі ж самі українці, ми не є етнічно окремішня якась спільнота, то це якраз дуже вперте свідчення того, що ми не можемо спекулювати, так як це роблять словаки або поляки. У новій книзі висвітлено складні сторінки історії найзахіднішої етнографічної групи лемків, яка внаслідок радянсько-польської змови стала жертвою трагічних післявоєнних депортаційних акцій з рідних етнічних теренів і назавжди їх втратила. Лемки були одним із тих, кого депортували з їх етнічної території, і більше того, вони цю територію втратили назавжди. Коли ми говоримо сьогодні про гуцулів, про бойків, теж етнографічні групи, які мають теж свою колоритну культуру, вони продовжують її плекати на своїй території, то ми не можемо говорити так про лемків. І з кожним роком ми спостерігаємо, що втрачається їхня самобутність, їхня етніка. У монографії приділили увагу й Прикарпаттю, оскільки сюди виселили велику кількість лемків, холмщаків, надсянців. Лемки оселялися на Прикарпатті у всіх районах, за винятком гірських. Лемки, як етнографічна група, вони перебувають в політиці пам'яті різних держав. Тобто це і Словаччини, і Польщі, ну і, звичайно ж, в політиці пам'яті України. Але парадоксальна ситуація полягає в тому, що якраз польська і словацька історіографії, вони є перенасичені цими дослідженнями. І в той же час у наших надбаннях ми спостерігаємо суттєвий брак досліджень. Це дуже принципово через те, що спекуляція відбувається насамперед довкола ідентичності, коли лемкам нав'язують етнічну окремішність. Хоча це такі ж самі українці, як і гуцули, як і бойки, просто мають свою власну таку самобутню культуру. Автор хоче передати книгу у кожну бібліотеку Івано-Франківської області, а також планує розповсюдити її далі. Хоче перекласти книгу англійською мовою для поширення її в Канаді, адже там також живе велика кількість лемків. А презентував працю у Івано-Франківську, а тепер в Коломиї Національному музеї. В Україні, ну ми знаємо, до певного часу ця тема взагалі замовчувалася. Це питання подавалося взагалі в такому дуже світлому, дуже гарному ракурсі. От люди, українці, повернулися нарешті на свою рідну землю, замовчуючи про те, що рідною землею, власне, були ті землі, з яких їх депортували. І нещодавно, напередодні Миколая, у театрі нашому обласному відбулася презентація книжки пана Ігоря Любчика, яку радо взявся фінансувати, підтримати до видання Левкович Андрій, це президент торгової палати Івано-Франківщини. Для автора важливо було видати цю монографію саме у 2020 році, у рік пам'яті депортації українців 20-го століття, що проголошений на Івано-Франківщині. Ідея написання монографії зародилася у вересні минулого року, а втілилася вже у грудні.